про початок нового етапу українського контрнаступу, посилаючись на власні джерела у Пентагоні, вчора повідомило видання The New York Times. Напрямом головного імовірного удару українських сил видання називає «Південь від Оріхово-Запорізької області». За даними джерела, Збройні сили України застосували там частину нових з'єднань, підготовлених спеціально для контрнаступу. Досі вони були у резерві. Про деталі про це будемо говорити далі. Зараз на зв'язку із нашою студією Микола Маломуж, генерал армії України. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ось оця інформація, загалом поява такої інформації, що вона може означати? Це фантазії окремих американських журналістів, чи, можливо, це якийсь витік інформації, чи дезінформація? От про що це свідчить? Ну, в першу чергу, іноземні аналітики дають якраз ситуацію по факту. Вони відслідковують всі наші наступальні операції, використання новітньої озброєння техніки. Вони чекають, коли ми задіємо резерви, коли задіємо якраз і нові ракетні системи, ті ж «Леопарди», «Бредлі», інші передані нам засоби. І, зрозуміло, вони визначають, що було це напрямок головного удару. Ми давно вже орієнтуються, що Південь стратегічно можливий для України. І любі рухи, а тим більше ми просуваємося активніше, зрозуміло, на Бердянському, на Мелітопольському напрямку, на напрямку Токмака, і якраз конкретні удари з флангів по ворогу, от вони сприймають, розумію, як підготовка наступальних операцій. Це як одна із версій. Хоча вона не є основною, вона не підтверджується нашими збройними силами, тому що якраз напрямок основного удару визначає Генеральний штаб. І для ворога може бути сформована одна позиція. Навіть іноземні аналітики в деякій мірі підіграють в плані того, що дадуть інформацію ту, яку дійсно важливо вести ворогу по дезінформації. Але основний удар був неочікуваний. І про це говорив неодноразово Залужний і міністр оборони Резніков, що удар буде неочікуваний і неочікуваний в місті. Тому в даний момент ми повинні сприймати як реалі те, що йде наступ, але що це головний напрямок удару, ну це говорити зарані. Хоча перспективи є. Якщо ми говоримо в цілому про стратегічні перспективи Півдня, вони надзвичайно важливі, і для ворога вони навіть набагато важливіші, ніж Схід. Тому що перекриття якраз з південного напрямку, а це фактично рух до Мелітополя і Бердянська потужний, це перекриття південного коридору, і це перспективи тоді наступу із, я ще раз підкреслюю, особливо не в лобову атаку, а вже по тилам, це забезпечує якраз потужний рух наш по звільнених Запорізькою, Херсонською областю і рух до Криму. Але це один із стратегічних напрямків, який ми можемо сьогодні говорити як формат, можливо, перспективи наших дій. Але і розвиваються інші напрямки, особливо на Сході дуже активно. Ми говоримо і про, мабуть, і Бахмут. І... Пане Микола, чи чуєте нас? На жаль, маємо зараз проблеми зі зв'язком, будемо намагатися відновити зв'язок, поки будемо намагатися. Пане Миколо, чи чуєте нас зараз? Да, я чую, добре. Підказують, що ось так. Ми вас теж чуємо, продовжте, будь ласка. Тому східні напрямки якраз також можуть бути перспективні, особливо 5 тих сьогодні активних стратегічних напрямків, де йде активна бойова робота. Вони можуть один із них бути стартом для наступу такого тактичного, а тоді стратегічного рівня. Тому сьогодні говорити про якийсь один напрямок зарано. Ну, аналітики, вони дають свої версії. Я думаю, що ми повинні їх сприймати, але Генштаб буде дійсно коректувати ситуацію, зашифровувати інформацію, дезорієнтувати ворога. От і в деякій мірі навіть виток робити умисний для того, що іменно ворог концентрував свої основні сили там, де він рахує, що ми будемо проводити удари. Ми, орієнтуючись якраз на те, що він буде переміщати війська, можемо в цей час наносити удари по його тилам, по колонам, які будуть рухатися до цих регіонів, тому що дуже важливо і особливо ефективно знищувати їх в процесі не бойової розгортання на фронті, а коли вони переміщаються, коли вони десь концентруються. Оце якраз той формат, який сьогодні задіяний в тактиці наших військ.
Ми нищимо ворога, витягуємо на ті позиції, які нам вигідно, і проводимо відповідні операції або контратаки, або знищення, або вже формуємо удари з фарбі, наприклад, як по Бахмуту з різних боків, і з півночі, і з півдня. Пане Микола, в контексті цього, що ми можемо говорити зараз про оперативну ситуацію взагалі на полі бою на фронті, тому що ось маємо від президента Володимира Зеленського відео, на якому українські військові повідомляють, що звільнили від російських загарбників село Старомайорське, що на Донеччині. От хочеться у вас дізнатися, наскільки, звичайно, ми можемо про це говорити, яка зараз оперативна ситуація на полі бою? Ну, Старомайорське – це якраз один з конкретних факторів. Нам кожний, так сказати, факт звільнення – це і має тактичне, і військово-політичне значення, тому що сьогодні питання – стоїть, наскільки ми активно просуваємося і наскільки ведемо активні контрнаступальні, а тим більше наступальні операції. І весь світ на це дивиться, висловить свої позиції, але ми говоримо сьогодні, що ми виконуємо свою тяжку складну роботу. Це більше підготовчий етап до відповідно стратегічного наступу, але ворог теж маневрує, підтягує сили, намагається відтягнути наші ресурси, основні військові частини від основних об'єктів, які вони рахують, будуть перспективні для наступу. Ну, те, що ми говорили вже про південь, точно так же вони орієнтуються про Бахмут. Рахують, що іменно сьогодні для нас завдання номер один звільнити Бахмут. І ми там активно рухаємося. І це реальна ситуація, тому що втрата Бахмуту для Росії – це не тільки тактичне значення військового характеру, це вже має значення військово-політичний рівень і підрив навіть позиції Путіна. Він вчора на форумі розказав, що в нас проявився контрнаступ, а тут фактично вже ми беремо кліщі повністю Бахмут. А для нього Бахмут – це номер один, що щось вони досягли колись, захопили за багато-багато місяців, ото рік війни. А звільнення його – це повний провал і його теорії, і його, так сказати, системи, яка б формувала, що він має якісь переваги на фронті. Тому вони сьогодні намагаються паралельно, це ми говоримо, Куп'янськ, Лиман, потужно формувати там нові сили, задіяли Кантемировську дивізію, підтягнули танкові, так сказати, полки для того, щоб начебто демонструвати наступ в цьому регіоні. І ми перекинули, змусили нас перекинути основні сили з Бахмута до Куп'янська, Сватого Кремінна, відповідно Лиману, і розпочати там, наприклад, потужні оборонні дії. Ми не знімаємо якраз свої позиції ні по Бахмуту, але Сватого Кремінна сьогодні маневруємо, проводимо флангові удари. В деякій мірі ми просувалися і в бік, і назад, але знов відновили позиції, і ворог нічого не зміг зробити. Точно так же паралельно вони планують якраз операцію по дезорієнтації наших військ і поставленню позиції під Бахмут. Під Авдіївку перекинули позиції, якраз цей напрямок дуже потужно розвивають. Особливо задіює велику кількість артилерії, танкових систем, ну і кидають нових мобілізованих. Навіть буквально останні розвіддані вказують на те, що кинуло мобілізованих, непідготовлених, сотні чоловік, які не мають досвіду, але їх безпосередньо на полі бою використовують як живий щит або живе м'ясо, як ми говоримо. В даний момент там величезне незадоволення. По радіо Перефату вже йде відповідна риторика, що Путін і вся команда їх знищує. На полі бою це вже росіяни говорять між собою. І зрозуміло, що в них перспектив нема там вижити. А це вказує і не тільки на перспективу програша, а на воєнно-моральний стан військових росіян, загарбників. Тому і цей напрямок, який ми говоримо, Діївський, він сьогодні надзвичайно напружений, важливий. Але ми там уже тримаємо потужну позицію. Так же саме, як під Мар'їнкою, точно так же Шахтарське. Сьогодні якраз йдуть активні бої. Вони сьогодні намагаються якраз оцей сектор від Куп'янська, Сватого Кремінна і Донецький напрямок постійно посилювати і атакувати. Все-таки не дати можливості нам просунутися в цих напрямках, а тим більше звільнити Бахмут. Ну і зрозуміло те, що ми говоримо, це південний напрямок, який для них, я ще раз підкреслюю, набагато стратегічно важливіше сьогодні, чим схід. Тому що перекриття південного коридору – це фактично початок кампанії по звільненню всього півдня і заход в Крим. Вони стратегічно бачать, що тут програш. Тому намагаються ще задіяти якісь додаткові резерви, яких вже достатньо нема на півдні, ми говоримо. Вони вже не мають можливості перекидати туди цілі дивізії, а тим більше армії. Перекидають окремі батальйони. Особливо, так сказати, цей ефекту немає. Мінні поля ми вже розміновуємо за рахунок не тільки, так сказати, розмінування саперами або грейдерами, а вже на відстані способом дальніх ударів і детонації мін.
От вони там намагаються мінувати окопи, пам'ятаємо, бліндажі, і залишають місця для того, щоб, коли ми прийдемо, дистанційно підірвати наших військових. Ми це дійсно, це була проблема, це освоїли, і сьогодні ніхто в окопи не йде, бліндажі. Якщо треба дистанційно наноситися там удари, вони детонують, і ми займаємо позиції. Тобто перспектива є, ми навчаємося на полі бою, навіть те, що приміняє ворог, і сьогодні рухаємося далі. Ми намагаємося задіяти якраз і нові ресурси, і гелікоптери К-52, пам'ятаємо, такі надпотужні, але ми їх вчора збили, відповідно, і вже новітні засоби протиповітряної оборони чітко націлені і на гелікоптери, і на літаки. Особливо в нашу зону вони сьогодні залітати не можуть, стріляють здалека. Це не завжди ефективно. Пане Миколо, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо, що знайшли час. Це був Микола Маломуж, генерал армії України.